Угорська баптистська служба допомоги привезла на Закарпаття гуманітарну допомогу на суму більше, ніж 300 тисяч гривень. Служба від самого початку війни в Україні реалізує програми підтримки, співпрацюючи з місцевими партнерськими організаціями. Перехрестівська спеціальна загальноосвітня школа-інтернат 1-2 ступенів Закарпатської обласної ради вже з березня 2022 року приймає вимушено переміщених осіб. Наразі у будинку перебуває 80 людей, яким допомагають завдяки гуманітарній допомозі, наданій партнерами. Через брак державної підтримки минулого тижня діяльність кухні була тимчасово припинена. Гуманітарна організація, дізнавшись про ситуацію, відразу вирішила привезти 7 піддонів з харчовими продуктами тривалого зберігання, щоб мешканці будинку мали змогу отримати гарячу їжу. Уже того дня після обіду, коли на Україну напали, ми прислали декілька вантажних автомобілів з гуманітарною допомогою на Закарпаття. Ми були готові допомагати переселенцям, які прибували зі Сходу. Для нас було важливо допомагати людям, які дали притулок тисячам біженців, і які також живуть у непростих умовах. За час війни, тобто вже протягом майже 2 років, ми забезпечували декілька тисяч осіб продуктами тривалого зберігання та теплою їжею. Ми допомагаємо і у сфері збереження здоров'я. Мобільна група лікарів приймає пацієнтів у тих будинках, де проживають ВПО. Вони допомагають всім – старшим людям, особам з хронічними хворобами, інвалідам, дітям. Ми маємо окремі заняття для дітей. А також хочемо організувати психосоціальні заняття для тих, хто готовий говорити про страждання, які пережили через війну. Баптистська служба допомоги має розгалужену мережу зв'язків. Наприклад, цю гуманітарну допомогу фінансувала Міжнародна християнська місія Баптистської церкви Сполучених Штатів Америки International Ministries. Представники місії особисто завітали до перехрестя, щоб ближче ознайомитися з умовами, в яких перебувають переселенці. Why is it important that our organization is supporting the Ukrainian IDPs? Моя організація International Ministries, яка діє завдяки підтримці Американської Баптистської церкви та члени організації, усі ми розуміємо, що люди мають базові потреби, щоб була їжа і щоб був дах над головою. Коли люди це втрачають, то відразу відчувають нестачу. Тому ми з любов'ю та співчуттям маємо поспішити на допомогу. Для нас було важливо приїхати особисто. Можна і здалеку слати повідомлення, але зовсім інше, якщо людина приїжджає туди, де виникає проблема. Ми хотіли приїхати, зустрітися з людьми, яким допомагаємо, вислухати їх та розповісти їм, що у Сполучених Штатах Америки дійсно є люди, для яких вони є важливими. Вони хочуть і в майбутньому підтримувати тісний зв'язок із закарпатськими та угорськими баптистськими організаціями, які безпосередньо бачать потреби. А ми і надалі працюємо заради того, щоб це партнерство існувало, і щоб ми змогли і надалі допомагати. Закарпатська баптистська благодійна організація вже 2 роки допомагає Перехрестській школі-інтернату. Крім цього, започаткували проекти, яким можуть допомагати в інших сферах. Наприклад, з американським партнером вже декілька разів провели на Закарпатті заходи з безкоштовного медобстеження. З 2018 року ми є організацією, яка єднає партнерів. Найвагомішим нашим партнером є Угорська баптистська служба допомоги. Завдяки їм ми маємо зв'язки з різними закордонними благодійними організаціями. Співпрацюючи з ними, ми можемо допомагати, наприклад, тут, у Перехресті, де ми тепер перебуваємо. Відколи тут переживають переселенці, ми намагалися їх забезпечити їжею, бо ми бачили, що тут харчування є найважливішим. Це вже триває 2 роки, і ми не хочемо зупиняти цю програму. Ми хочемо звернути увагу закордонних організацій на цю проблему і надалі забезпечувати продуктами цих людей. Раніше ми мали кухні, де готували гарячі страви. Наразі діє один такий заклад у Берегові. Ще для нас є важливою програма для дітей, яка діє у Берегові та Берегівському районі, куди щодня приходить 20-30 дітей. Отже, загалом приблизно 200-300 дітей-переселенців. Тут вони мають змогу розвиватись у навчанні. Ми надаємо їм їжу та ліки. Цікаво, що багато дітей-переселенців просять, щоб їх навчили угорській мові. Ми допомагали їм інтегруватися тут на Закарпатті, оскільки тут багато людей говорить по-угорськи. Є в нас уроки англійської, української та угорської мови.
Для Перехрестівського закладу допомога була дуже нагальною. Станом на сьогодні проживають вимушено переміщені особи. Їх загальна кількість 85 чоловік. Із них 33 діточок. Це в нас сім'ї. Є люди похилого віку, одинокі люди. Станом на сьогодні досить критична ситуація по продуктах харчування. Дуже нам необхідно, щоб люди хоча б для можливості себе забезпечити продуктами харчування, потрібна допомога у продуктах харчування. Сьогодні ми отримали гуманітарну допомогу від фонд «Баптіста» у вигляді продуктів харчування. У нас на п'ятницю вже їдальня перестала діяти, тобто готувалась їжа для вимушено переміщених осіб. А від сьогоднішнього дня вже видача продуктів буде напряму зі складських приміщень людям, котрі постраждали, і вони будуть готувати собі вже самі їжу. Ми підготовлюємо кухню загальнодоступну для людей, і вони там можуть приходити, будуть три електроплити цілодобово доступні, де вони можуть собі готувати їжу. На відміну від початкового періоду, зараз держава вже не завжди може повноцінно фінансувати утримання переселенців. Тому такі заклади, як і Перехрестівська спецшкола-інтернат, можуть існувати тільки завдяки благодійним організаціям.